Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SimVolt. До нашого сервісного центру часто звертаються покупці із питаннями, чому нестабільні покази pH-метра? Чому покази pH-метра можуть скакати навколо певного значення і ніяк не хочуть зупинитися? Ми хочемо в цьому відео трохи пролити світло на цю проблему, пояснити, які можуть бути основні причини цього явища, як відрізнити одну причину від одної, який масштаб цього явища та як його уникнути. Звісно, основна проблема пов'язана з неякісною електронікою недорогих pH-метрів, але ця проблема не єдина. Розглянемо основні причини нестабільності показів. Перша причина – погана електроніка або електроніка зі схемотехнічними помилками. От беремо pH-метр, занурюємо його у pH-буфер. 6,71 самовільно перемикається на 74. 77. Зараз я його трохи поворухну. О, 6,60 з чимось. Стрибнуло до 90, повернулося на 6,76. 78. Тобто є певні самовільні коливання на декілька сотих або навіть на десяті навколо певного середнього значення. Це перша ознака, що проблема саме з електронікою. От візьмемо інший pH-метр, в якого цей ефект теж є, але виражений дещо слабше. Занурюємо в цей же буфер. Покази стабілізувалися на 7,02 і дзвенить 7,02, 7,03, назад 7,02, 0,4, знову 0,2. Тобто середнє значення 7,02, але відбуваються постійні періодичні зміни навколо середнього значення всього лише на пару сотих. Тут доходило до десятих, тут пара сотих, але явище є постійним. Для порівняння візьмемо pH-метр цього ж виробника, але наступного покоління із більш прогресивною електронікою. І занурюємо в цей же буфер pH-7. І все. Стабілізувалося 7,01. Я навіть можу дещо ним поворушити. Ну от 7,00. Бачите, я обертаю pH-метр в стаканчику. При цьому навіть на одну соту показання не змінюються. До речі, що таке одна сота? Якщо перевести pH-метр у режим мілівольтів, от, наприклад, візьмемо лабораторний pH-метр. Одна одиниця pH – це приблизно 59 мілівольт в теорії, на практиці це десь 54-56 мілівольт. Відповідно, одна сота pH – це приблизно 0,5-0,6 мілівольта. От лабораторний pH-метр високого класу. Він знаходиться в буфері pH-4 і має стабільні покази. Навіть 10 мілівольта не змінюється. Але зверніть увагу, якщо я, наприклад, почну рухати буфер, покази дещо змінюються і так само спостерігається певний розкид навколо середнього значення. Як тільки я перестану рухати буфер, значення швидко стабілізується і зупиниться на одній точці. Максимальний допустимий дзвін – 0,1 мілівольта. Це є ознакою, от власне, 171,9, 172,0. Це є ознакою хорошої електроніки та якісного електроду. Чому так відбувається при русі? Справа в електролітному ключі. Він поділяє собою два електроліти – внутрішній та зовнішній. І в товщі електролітного ключа, так наскрізь через нього, концентрація всіх компонентів цих розчинів, вона певним чином за рахунок дифузії вирівнюється, принаймні пробує вирівнятись. Тобто компоненти буфера пробують проникнути всередину через електролітний ключ, компоненти внутрішнього розчину пробують проникнути назовні. І в ключі або в шарі розчина, який ви вимірюєте біля самого ключа, встановлюється певна динамічна рівновага. Якщо ви рухаєте електрод відносно розчину, то ви таким чином цей приповерхневий шар біля електролітного ключа фактично змиваєте і замінюєте свіжим розчином. Ця рівновага не встигає встановитися, через що певний вклад має ось цей так званий дифузійний потенціал. Встановлюється вона достатньо швидко. От я рухаю, бачите? Покази стабільно зростають, коли я починаю рухати. 172,
І1 починає рухати 172,7, 173 навіть. Тобто плюс 1 мВт за рахунок того, що не врівноважилась система навколо електролітного ключа. Ось цей невеличкий проміжок розчину навколо електролітного ключа. Відпустив, показання повернулися до початкової цифри або майже до початкової цифри. Неспівпадіння навіть на 1,2 з початковою. Якщо ви вимірюєте pH до сотих, це не страшно, тому що 1 сота pH – це десь 0,5-0,6 мВт. Тобто 0,1-0,2 – це все ще однакові показання, якщо перейти назад в режим pH. Та ж сама проблема, але ще більш виражена, виникає, коли ви вимірюєте розчини, які майже не містять солей. Тобто дистильовану воду, воду після осмосу тощо. Розчини, які майже не містять солей, вони пробують вимити солі з електролітного ключа, ті, які приходять туди з внутрішнього електроліту. От для порівняння ми візьмемо звичайну дистильовану воду і спробуємо виміряти її pH. Паралельно виникає ще інша проблема з вимірюванням чистої води. Вона полягає в тому, що чиста вода має надзвичайно низьку електропровідність. Електричне коло для вимірювання має бути замкненим. Воно замикається через розчин, який має низьку електропровідність. І покази встановлюються надзвичайно повільно. Ось занурюємо в режимі мілівольта, це значно більш показово. Зверніть увагу, якщо в буферному розчині покази встановлювалися буквально за кілька секунд, то зараз ми бачимо певний постійний дрейф. Причому не дзвін навколо середнього значення, а саме дрейф. Тобто в режимі pH, величина pH буде так само дрейфувати в один бік. Не дзвеніти вгору-вниз, а дрейфувати. Постійно в одну сторону. Це пов'язано з тим, що через низьку електропровідність дуже довго встановлюється рівновага. До речі, pH дистильованої води майже ніколи не 7. Через вуглекислий газ, який в ній розчиняється з повітря. Вуглекислий газ утворює вугільну кислоту, яка є слабкою кислотою, і дещо підкислює дистильовану воду. pH рівно 7 буває тільки в спеціально очищеної води одразу після її очистки. От зараз більш-менш стабілізувалися покази. Все одно ще спостерігається певний дрейф, ну 82 мВт. Тепер я починаю рухати. Стрибки 74, 75, 81. Знову 87, 90. Я нічого не роблю, електрод зафіксований, окрім того, що рухаю воду і таким чином порушую рівновагу в приповерхневому шарі біля електролітного ключа. Зараз я перестав рухати і система знову врівноважується, всі дифузійні процеси виходять на певний стабільний режим. І покази перестають змінюватись. Для розчинів з низькою електропровідністю певний залишковий дзвін і залишковий дрейф все одно може спостерігатися, тому якщо вам треба точно виміряти pH таких розчинів, є два варіанти. Або зачекати повної стабілізації, причому в режимі мілівольта краще дивитись, ніж в режимі pH. Або якимось чином збільшити їх електропровідність. Наприклад, взяти звичайної солі, яка pH не змінює, і невелику її кількість додати в цю вашу вимірювану воду. Сіль розчиниться, електропровідність різко зросте, а на pH це практично ніяк не має вплинути. От дивіться. При перших рухах ми спостерігали сильний ефект. Зараз я рухаю, а ефект в межах пари мілівольт, а не пари десятків, як було на початку. Я перестаю рухати і значно швидше покази почали повертатися до певного стабільного значення. Швидкість стабілізації зросла через те, що зросла електропровідність. А тепер давайте для порівняння спробуємо цю підсолену воду ще раз виміряти тим pH-метром, в якому ми грішили на електроніку. Ось він. Вода вже підсолена, питання електропровідності вже не стоїть. Ми його занурюємо. І він все одно дзвенить на кілька сотих. 6,75, 6,69,
55, 43, 24. Тобто його покази ніяк не можуть стабілізуватися через проблеми саме з електронікою, мабуть, неправильний схемотехнічний дизайн. Для порівняння візьмемо PH-метр іншої цінової категорії. От. Я ним рухаю і бачу, що покази у середньої ціновкового значення приблизно 5,9 одиниць PH. Я його відпустив. 98, 6,00, 6,01. Все. Подальших змін не відбувається. Тепер я починаю знову рухати. Він назад повернувся до 5,99. Відпускаю. Він має швидко повернутися до тих же 6,00, 6,01, які він показував. Якби це була дистильована вода без солі, так само, як і лабораторний PH-метр, швидко покази би повторно не стабілізувалися. Тобто треба розрізняти повільну стабілізацію показів, яка викликана або низькою електропровідністю того, що ви міряєте, або забрудненням електролітного ключа чи PH-скла. І повільну стабілізацію показів треба відрізняти від ось цього дзвону. От зараз, зверніть увагу, PH-метр знаходиться в розчині для зберігання. Спеціально покажемо в камеру його поведінку. Ось це проблема з електронікою. А повільна стабілізація показів – це забруднений електрод або низька електропровідність розчину. Для того, щоб перевірити, яка причина в вашому випадку, додайте буквально декілька крупинок солі. Це не повинно змінити pH, але значно підвищить електропровідність і стабілізація показів має значно прискоритись. В деяких приладах, як лабораторних, так і ручних, середньої та високої цінової категорії, є функція автохолд. Якщо спостерігається ось такий дзвін на кілька десятих відносно певного середнього значення, то прилад протягом деякого часу записує в собі в пам'ять графік, як змінювались покази від часу, усереднює їх, і коли це середнє значення перестало змінюватись, він видає його як результат вимірювання. При цьому підсвічується hold, тобто так, як ніби ви натиснули кнопку «Затримати покази на екрані». Деякі прилади роблять це автоматично, і ця функція спеціально додана виробником задля того, щоб покази на екрані були стабільними. Як тільки прилад побачив, що середнє перестає змінюватись, незважаючи на цей дзвін, прилад переходить в режим hold і показує вам це середнє, яке є, з точки зору приладу, найкращою оцінкою виміреного pH. Наприклад, ось є pH-метр з плоским електродом. До речі, на плоских електродах ми теж зупинимось. pH-метр серії Хоріба Аква, японського виробника Хоріба. Ми додаємо буфер. Він показує measure, тобто знаходиться в режимі вимірювання. І в нього з'явився смайлик, і перестали змінюватися покази. Це означає, що покази достатньо стабільні, або набрана достатня статистика для того, щоб їх усереднити. І ось це середнє значення 7,14 вам демонструється і перестає змінюватись. Ви можете навіть порухати розчин. І на відміну від того, що нам демонстрував лабораторний pH-метр, в цього значення не змінюється. Зміниться воно тільки, якщо pH стане меншим або більшим суттєво. От, наприклад, я розчин звив, і автохолд вимкнувся. Я промив іншим розчином, і автохолд вимкнувся. Тепер я наберу дистильованої води, з якою швидкістю у нас стабілізувались покази навіть лабораторного pH-метра в дистильованій воді, ви вже бачили. Тепер дивимось на цей. Він дрейфує. 56. 40, 7,30, 7,10. Такий постійний дрейф в одному напрямку, пов'язаний з тим, що дуже низька електропровідність того зразка, з яким контактує pH-електрод. Тобто електричне коло, яке містить в собі вимірювальне скло, замкнене через розчин з дуже низькою електропровідністю. Відповідно, всі процеси врівноваження йдуть повільно через великий опір цього розчину. Після того, як цей дрейф закінчиться, прилад деякий час, кілька секунд, буде усереднювати покази,
і засвітить смайлик і покаже вам середній результат, який є фінальним результатом вимірювання, його треба дочекатися. Така функція є у деяких pH-метрів, і нею варто користуватися. Вона зроблена виробником для того, щоб полегшити життя вам. Чим ближче покази, які зараз демонструє привод до істинного pH, тим повільнішим, звісно, стає дрейф. Все. 5,86 і смайлик. Тобто дрейф зупинився або став достатньо повільним для того, щоб внутрішній алгоритм приводу вирішив, що цього досить. І останнє питання, яке ми хотіли би розглянути, це нюанси плоских електродів. Пласкі електроди призначені для того, щоб їх можна було притискати до зразка, якщо зразок є напівтвердим, в'язким, якась там паста, їжа, м'ясо тощо. Наприклад, в цьому електроді плоске вимірювальне pH-скло поряд електролітний ключ. І через умовний шматок м'яса або реальний шматок м'яса ви замикаєте електричне коло при вимірюванні. Якщо коло замкнене погано, немає хорошого контакту з ключем або зі склом, то покази обов'язково будуть дрейфувати просто через те, що контакт є поганим. От, наприклад, ми беремо ганчірку і виливаємо на неї кислий буфер. pH цього буфера за цим pH-метром з цією калібровкою приблизно 4,05. Він дзвенить навколо 4,05. Ось це певний мокрий зразок, до якого ми його притискаємо. 4,10, 4,11. Дзвін навколо 4,10. Якщо додати ще рідини і ще притиснути, 4,04, 4,06, 4,05. Тобто від якості електричного контакту сильно залежать покази пласких електродів. Однак, коли ви забезпечуєте якість електричного контакту, ви можете поворушити електрод, покрутити ним, але не застосовуйте зайвої сили. До нашого сервісного центру часто звертаються з тим, що наприклад, ось таких pH-метрах або подібних, це пласке скло людям вдається роздавити зразком, і воно тріскається. Після цього pH-електрод відновлення вже не підлягає, підлягає лише заміні, і цей випадок є негарантійним. Відповідно, пробуйте добитися хорошого контакту і стабільних показів, але не застосовуйте зайвої сили. Отже, в цьому відео ми показали вам різні варіанти дрейфу та нестабільності показань pH-метрів, та спробували коротко відповісти на причини цих явищ. Сподіваємось, тепер ви розумієте, чим можуть відрізнятися pH-метри за 250 гривень від pH-метрів за 1000 гривень та топових моделей за декілька тисяч. Коли ви купуєте pH-метр за невеликі гроші, звісно, ви не очікуєте від нього надзвичайно точних показань, однак все одно рекомендуємо пересвідчитись хоча б на калібрувальному буфері, що в pH-метра принаймні справна електроніка, і ви не бачите ось цього постійного дзвону на кілька сотих або кілька десятих навколо середнього значення. Якщо вам подобається і ви хочете, щоб подібні відео виходили на каналі частіше, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам за увагу. З радістю відповімо на ваші питання, якщо вони у вас з'являться. Ви традиційно можете надіслати їх електронною поштою, задати телефоном нашим менеджерам або залишити в коментарях під цим відео.